Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смаженого перцю на зиму. Це смачна і пікантна закуска і один із улюблених рецептів, який готується без стерилізації. На 2 літрові банки потрібно 1 кг і 600 грам помитого, нечищеного перцю. Викладаємо перець на розігріту із олією сковорідку. Для приготування цього рецепту сорт перцю не важливий, головне, щоб він був м'ясистий. Накриваємо кришкою і зменшуємо вогонь. Через 3-4 хвилини обережно піднімаємо кришку і перевертаємо перчик на інший бік. І обсмажуємо далі. На обсмаження 4 перчинок загального часу в мене пішло десь приблизно 15 хвилин. Наступний крок – нарізаємо часник. Із розрахунку 2 середніх зубчики часнику на 1 літрову банку. Час вийшов і перчик уже готовий для консервації. Виключаємо вогонь і викладаємо у парену баночку. Опа! Як бачите, перчик великий, але він дуже просто проходить у отвір банки завдяки тому, що він обсмажений. Ця перчинка трошки більша. Ну, ми її трошки прижмемо, нічого з нею не станеться. Отак все. Все добре. Забула трішки. Потрібно кожну перчинку притрушувати часничком. Отак трошки його прижмемо, щоб помістилась четверта перчинка. Є. І вона теж там у баночці. Все, тепер залишаю, щоб трошки зійшло повітря. Ось обсмажила вже наступну порцію. І бачу, що цей перчик вже осів у банці, і сюди поміститься ще і п'ята перчинка. Ще й зверху притрушуємо часничком. Маринад у цьому випадку не готуємо, а засипаємо всі інгредієнти прямо у банку. Висипаємо 40 грам цукру, це 2 столові ложки без зверху. Одна чайна ложечка солі. І 40 грам 9% оцту. Далі заливаємо кип'ятком. На 1 літрову банку десь приблизно потрібно 500 мг кип'ячої води, в залежності від того, як ви утрамбуєте перчик. І закручуємо баночку у зручний для вас спосіб. Закатану баночку потрібно так поворушити, щоб сілі цукор розтанули у гарячій воді. Останній крок – вкриваємо теплим одіялом і залишаємо до повного охолодження. Дорогі друзі, я вам щиро вдячна за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що ви обов'язково приготуєте перчик за цим рецептом і я отримаю вподобайку за позитивний результат. З нетерпінням буду чекати на ваші коментарі та відгуки. І запрошую підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви», якщо ви цього ще не зробили. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відеорецепти. Бажаю, щоб усі приготовлені вами страви приносили задоволення вам і вашій родині. І до скорих відеозустрічей!